Ринотайз від Доктор Тайз. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайз допомагає. Стрес і паніка у рашистів, які повірили у безкарність терору та геноциду. Думали, зруйнують енергосистему України та заморозять цілі міста, а самі, наче так і годиться, житимуть у теплі і комфорті. Але війна невідворотно насувається на саму Ерефію. Лише за останній місяць від нових потужних вибухів та пожеж здригаються навіть тилові регіони. І що більше звучать залякування із Московії, то більше у них горить об'єктів. Ось масштабно палає найпотужніша ТЕЦ у російській Пермі. Що там біда походу какая-то, що ли? Напередодні надзвичайна ситуація у Челябінську. Бахнуло так, що аж вікна задрижали у будинках, написали у місцевих пабліках. Офіційна версія МНС Ерефії – технологічний підрив на кар'єрі, де видобувають щебінь. Однак для міста, нашпигованому воєнними об'єктами, версія не переконлива. Бо саме тут розташований аеродром та авіабаза повітряних сил Ерефії, де обслуговують бойові винищувачі та бомбардувальники. Горіло і в Москві, в районі залізничних вокзалів біля будівлі МВС Ерефії. Поліціянтів евакуювали, а от складські приміщення МВС вигоріли. Не припиняються і пожежі на енергетичних об'єктах. Ледь загасили стовп полум'я біля Петербургу на газопроводі із магістральної системи Північного потоку. Безпілотники дісталися і до нафтобази в Орловській області, що розташована за 170 кілометрів від кордону з Україною. Стекла тряслись, сусіди всі вибіжали. Вже дослышали один сильний хлопок, такий взрив великий. Дрони, але вже морські, атакували нафтогавань у Новоросійську, де заправляються танкери. І хоча у компанії «Транснефть» не підтвердили цієї інформації, російські ЗМІ повідомили, що це були дрони ЗСУ тієї ж модифікації, що й апарати, які напали на Чорноморський флот у Севастополі ще у жовтні. На відміну від терору мирного населення, як це робить Московія, тактика враження воєнної інфраструктури та логістичних вузлів приносить свої результати на фронті. Просування орків ускладнюється, їм не допомагає навіть мобілізація. Удари в тилу змушують рашистську армію відступати. З воєнної точки зору, вони повинні либо сокращати лінію фронту до хоча б 400 кілометрів, а це приблизно рівень на Мінськ-2, тобто до 24-го числа. Це Крим і там Донбас. Це чисто ісходя із воєнної науки. Либо увеличувати личний состав до мільйона чоловік. Це просто нереально. Західні чиновники вже не раз заявляли, Україна має право завдавати ударів військовим об'єктам у Росії. Для прикладу, ракетний терор мирних міст закономірно блокувати знищенням аеродромів, звідки злітають стратегічні бомбардувальники Ерефії. Звісно, необхідно переносити війну на територію Росії. От це дальнейшее существование, коли Росія б'є по території України, а Україна відповідає тільки на своїй території, ну так війни не ведуться. Они так не выигрываются. Постепенное сдвижение Запада в сторону того, чтобы поставлять дальнобойное вооружение Украине, оно может изменить ситуацию. Більш ефективна відповідь України на обстріли з боку Ерефії можлива при наявності достатнього арсеналу зброї стримування. Коли у Кремлі будуть знати, що за кожен обстріл Херсону чи Дніпра прилетить у відповідь по Москві.